любить футбол. Є тут такі, ну хоч один. Бачите, нас завжди поєднує футбол. Я все життя був великим фанатом «Динамо Київ». Бачити таких, як Олександр Дем'яненко тут, це для мене честь. Я впевнений, що колись ви будете грати за «Реал», за «Арсенал», не знаю, за найкращі клуби, оскільки ви на це заслуговуєте. Я впевнений, що колись хтось з вас буде грати в «Реалі» і в збірної України, оскільки у вас є шанс. Шанс не просто грати і навчатися в школі, а засвоїти футбол як натхнення. І, як ви знаєте, це день дуже важливий для «Реал Мадрид» і його фундації. Для мене дуже велика честь бути сьогодні присутнім тут. І для фонду «Реал Мадрид» це велика честь відкривати сьогодні цю школу. За todo este tiempo hemos ayudado a miles de niños en más de 80 países. 20 років назад ми створили цей фонд і допомогли тисячам дітей здобути свою мету. Школу соціально-спортивну, тому у нас навчання та спорт пересікаються. Завдяки навчанню та спортивному вихованню ми хочемо передати дітям всі найкращі моменти. Let's go.